Теракт у концертному залі Крокус-Сіті забрав життя понад сотні людей. Увечері 22 березня у підмосковному ТЦ невідомі у камуфляжі відкрили стрілянину з автоматів перед концертом гурту «Пікнік». У момент стрілянини в залі могло бути близько 6 тисяч глядачів. Усі квитки на концерт «Пікніка» було розкуплено. Поки люди залишали Крокус-Сіті Холл, у ньому сталося кілька вибухів. У будинку почалася пожежа, його дах практично повністю обрушився. Телеграм-канал «База» писав, що в будівлі могло залишатися близько 100 людей. Дехто міг сховатись на мінус першому поверсі, ще частина була відрізана вогнем на 4-му поверсі. Також на даху палаючої будівлі люди чекали на допомогу. Пізніше пожежники евакуювали людей. Спецназ провів штурм будівлі. Близько 19:40, пишуть Роззмі. На місце прибули співробітники московського СОБР і ОМОН, підняті по тривозі. Цікаво, що силовики підтяглися лише за годину після початку стрілянини. Хоча неподалік Крокус-Сіті Холлу знаходяться ряд важливих адмінбудівель, уряд Московської області та Московська обласна дума, Московський обласний суд, де велика кількість співробітників спецслужб. Затримати на місці нападників не вдалося. Поліція оголосила в розшук білий Рено, на якому вони нібито втекли. Одразу після теракту в РФ спробували звинуватити у трагедії Україну. Зокрема, заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв припустив, що нападники можуть бути пов'язані з київським режимом. Також пропагандистський НТВ показав у новинах фейкове відео, де секретар РНБО України Данілов нібито підтверджує причетність України до теракту в Крокус-Сіті Холлі. Пропагандисти не посоромилися видати старе включення Данілова в ефірі телемарафону «За новину». Щоб версія з українським слідом була переконливішою, до будівлі до Крокус-Сіті підігнали авто на старих українських номерах. Однак у США заявили, що немає жодних ознак того, що до нападу причетна Україна. Київ також відкидає причетність до теракту у Крокус-Сіті Холлі. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив: Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій. Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод, на відміну від Російської Федерації. Нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян, Каширське шосе, наприклад, Норд-Ост, наприклад. В українській розвідці також підтвердили, що теракт у Москві – провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Зрештою, це такий фірмовий стиль режиму Путіна, це теракти проти власного населення. Він з цього починав власну кар'єру, він цю кар'єру і закінчив. Цю виставу в Росії вже бачили. У екстреному стримі програми «Аргумент» екс-співробітник служби зовнішньої розвідки Сергій Жирнов порівняв теракт у Крокус-Сіті з терактом на Дубровці, який, за його словами, тоді організувала російська спецслужба. Очень похож на это событие октября 2002 года. Команда подготовлена, явно совершенно террористическая команда подготовлена. На кого Путин повесит это вот вопрос самый главный. Да? То есть мы теперь ждем просто сообщения официального кремлевских, значит, из Кремля, из Москвы и из ФСБ, кого они покажуть нам або зберуть виновниками цієї акції. Незважаючи на те, що відповідальність за атаку взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава», в РФ повісили теракт у підмосковному торговому центрі на таджиків. 4 з них затримали в Брянській області. У ФСБ приписали терористам зв'язок з Україною та заявили, що злочинці нібито планували перейти російсько-український кордон та мали контакти на українській стороні. Путін після довгої паузи звернувся до росіян із співчуттям і оголосив 24 березня загальнонаціональну жалобу. Він очікуємо заявив, що нібито українська сторона готувала якесь вікно для переходу кордону, хоча українська розвідка раніше попереджала про подібні звинувачення і назвала заяви диктатора брехнею.